Великим патріотичним піднесенням в містах і селах Радянської України проходять передвиборні збори по висуненню кандидатів у депутати місцевих рад. Колектив київського заводу «Ленінська кузня» зібрався до інструментального цеху, щоб висунути свого кандидата в депутати Київської обласної ради депутатів-студящих. Слово взяв лауреат Сталінської премії інженер Кальпето. «Всі наші помисли, всі наші почуття, – сказав він, – звернені зараз до творця найдемократичнішої в світі Конституції, до рідного товариша Сталіна, який дав нам щасливе і радісне життя. Я вношу пропозицію висунути кандидатом у депутати Київської обласної ради Йосифа Віссаріоновича Сталіна». На трибуні Стаханович Черкасов. Сталін – прапор боротьби за демократію і соціалізм, за мир у цьому світі. Ім'я товариша Сталіна кличе всіх людей доброї волі на боротьбу проти павіїв нової світової війни. Всі присутні гаряче й одностайно підтримали пропозицію про висунення першим кандидатом у депутати рідного і дорогого товариша Сталіна. Сталін – сонце наше, Сталін – це мир, Сталін – це комунізм. На зборах з великим піднесенням було прийнято привітального листа товаришеві Сталіну. Багатолюдні збори відбулися на Київському механічному заводі. Разом з усім радянським народом робітники заводу одностайно назвали своїм першим кандидатом у депутати Київської обласної ради депутатів трудящих Великого Сталіна, а також його вірних соратників, товаришів Молотова і Маленкова. Робітниця товаришка Зінченко пропонує висунути кандидатом у депутати Київської обласної ради вірного сина більшовицької партії, секретаря Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України товариша Мельникова. Колектив заводу одностайно підтримав висунення кандидатів у депутати Київської обласної ради депутатів трудящих. Об'єднаної артілі імені Сталіна на Дніпропетровщині найстаріший колгоспник Олексій Петренко з почуттям великої любові назвав товариша Сталіна першим кандидатом у депутати від усієї артілі. Щоб лісосмуги росли, сталінські врожаї шуміли, щоб ще могутнішою і міцнішою була наша дорога вітчизна. Бригадир Антон Карпенко вніс пропозицію висунути кандидатом у депутати до районної ради голову колгоспу Сергія Прокоповича Єременка. Кращих своїх синів і дочок посилає радянський народ у місцеві ради депутатів трудящих. До дня виборів трудящі радянської України несуть почесну стахановську вахту. На Харківському тракторному заводі стахановці-новатори почали широкий рух за відновлення використаних інструментів. Дільниця майстра Чернова вже відновила старих інструментів на 156 тисяч карбованців. Токар-стахановець Іван Шакуров, відновлюючи інструменти, виконує денне завдання на 270%. На честь виборів робітники ХТЗ дають багато надпланової продукції. Ці трактори підуть для будівництва Каховської гідроелектростанції. Новими трудовими успіхами зустрічає радянська Україна всенародне свято «День виборів» у місцевій раді депутатів трудящих. Сюди прибула делегація трудящих Чехословаччини для вручення естафети миру, що була проведена на честь 33-ї річниці Великої жовтневої соціалістичної революції. Thank you.
естафету з привітанням великому Сталіну і радянському народу доставив на кордон світовий рекордсмен по бігу Еміль Затопек. Він урочисто вручив її заступникові голови президії Верховної Ради Української РСР, двічі герою Радянського Союзу, товаришеві Ковпаку. Делегація трудящих Чехословаччини просила передати палкий привіт і найкращі побажання творцю миру і щастя товаришеві Йосипу Віссаріоновичу Сталіну. Зустріч на кордоні перетворилася в яскраву демонстрацію любові і вільканості чехословацького народу до великого Сталіна.